Припинок. Пригородний вокзал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Республіканське. Припинок. Республіканське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Профсоюзне. Припинок. Профсоюзне. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Комсомольське. Припинок. Комсомольське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Маяковського. Припинок. Маяковського. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Спортивная школа. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Припынак. Спортивная школа. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. ЦУМ. Припинок. ЦУМ. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Проспект Машерова. Припинок. Проспект Машерова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. МОПРА. Припинок. МОПРА. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Зеленая. Припинок. Зеленая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центр молодежной творчести. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок. Центр молодежной творчести. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Завод. Припинок. Завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Богданчука. Припинок. Богданчука. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Технічний університет. Припинок. Технічний університет. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Парк воїнаў-інтэрнацыяналістаў. Припинок. Парк воїнаў-інтэрнацыяналістаў. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Усходний микрорайон. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь.
Припинок. Усходній мікрорайон. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Станція технічного обслуговування. Припинок. Станція технічного обслуговування. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Обласна больниця. Припинок. Обласна больниця. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Московское шоша. Припинок. Московское шоша. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Тельмы 1. Припинок. Тельмы 1. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Тельмы 2. Припинок. Тельмы 2. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Аэропорт Брест. Концевы. Припинок. Падрыхтуйце прызныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Аэропорт Брест. Концевы. Припинок.